Супер. Добрий день, колеги. Доброго дня, пані Марія. Ескандер Ага, ще раз уточнення у мене. Ролик ми показуємо спочатку, так? Ну, спочатку, да, у нас начинает пани Мария и дает вступительное слово, потом мы ставим ролик, потом идем уже, в принципе, по программе. Там единственное, по программе мы можем меня попозже поставить там, ну, перед узниками, потому что, чтобы основные посылы дал, или в конце, что делается с нашей стороны. У нас здесь все остальное как бы идет по плану, мы с пани Марией все обсудили. Так, еще нету господина Антония, по-моему, я не вижу. Николай, добрый день. Так, Рады вас видеть и слышать. да, здравствуйте. Так, буквально 3 минуты, наверное, да, и будем начинать, как скажете, пани Мария. Так, Так, я згодна, підключаємо спікерів. Саша у нас подключена. Таня. Так, Саша? Конечно. Не бачу. Перевод с английского. А где Саша? Да, підключено. Саша здесь, да? Саша, вы меня слышите? Александра? Искандер, вы на каком канале? Сейчас, секунду. Александра, что? И у нас нет нет. Ми можемо починати, чи ще когось чекаємо? Я не У чую. нас должна быть еще мать политузника Сервера Мустафаева. Она подключается, как мне сообщают. И, в принципе, и Антония Станго. Пока я еще не вижу. Угу. Вот, но я думаю, сейчас ему параллельно напомнят. А вот Венера Та подключилась. Венера Та, селям алейкум. Искандер, а на каком языке говорим? На русском или английском? Смотрите, как удобно. У нас рабочие языки русский, украинский, английский. У нас будет работать переводчик. Внизу там можно перевести там на русский, либо на английский, либо там, ну, и можно на украинском, это однозначно. Ну, а как лучше, как ты думаешь? Как вам будет удобно? Ну, мне удобнее по-английскому, но я могу и по-русскому, могу так застрять, но ничего. Если вам легче, Жигимантас, если вам легче на английском, то можете на английском. Окей. Переводчик Ну, будет переводить как с английского, так и на... Давай тогда на английском, если нет проблем, тогда окей, супер. Тоді все, я можу починати. Так? Я думаю, что у нас все есть. Будем начинать тогда. Танечка, ты команда, только давай тогда. Добре, тоді я вже починаю процес виводення. Всі сидимо рівненько, бо скоро буде в ефірі. Я скажу, коли вже буде все.
Ну, кафедра. Ми в ефірі. Да ничего, что кафедра. Добрий день, шановні колеги. Я вітаю всіх присутніх. Одразу, зазвичай кажуть, не вибачайтеся з самого початку заходу, але хочу вибачитись, що ми декілька разів переносили цей захід, але його актуальність не знизилася через це. Навіть, я думаю, Всесвіт так розподілив події і Бог для того, щоб Пані Марія, вас не чути. Вибачте, все, що я сказала, не чути було так. Все, давайте. Пані Марія, і вас в Зумі звати Еммануель Зінгеріс. Якщо що. Цікаво. Так, я зараз швиденько себе перейменовую. Я не знаю, чому так трапилось, вибачте. Добре, все, Дан. Друзі, я хочу вас привітати на нашій дискусійній панелі, яка повинна була відбуватися ще тиждень тому, але я думаю, це правильно, що так сталося, що ми вже після голосування і дуже важливого законопроєкту по статусу корінного народу в Верховній Раді вчора конституційною більшістю, і по відміні вільної економічної зони з Кримом, і по дуже важливій резолюції. Я дякую присутнім тут парламентарям Парламентської асамблеї Ради Європи, які підтримували цю резолюцію по правам людини, по порушенням прав людини кримських татар, була проголосована. Тобто ми вже з великими досягненнями можемо переходити до наступних імплікацій цих резолюцій і до обговорення теми, яка стає все більш актуальною, а це саме введення персональних санкцій як механізму забезпечення захисту прав людини в окупованому Криму. Звісно, все це робиться для однієї спільної мети, для того, щоб український Крим як частина суверенної території держави України, що значиться в першій статті Конституції України, 25-річчя якої ми нещодавно відзначили, повернувся додому. Щоб люди, які проживають на території окупованого Криму, відновили всі свої права, які значаться в Європейській хартії з прав людини, всіх резолюцій, які прийняті в ООН, в Парламентській асамблеї Ради Європи, в Раді Європи. Ну і, звісно, ми повертаємося до акту Магнітського. На сьогодні ми знаємо, що 6 країн мають такі закони, аналоги, які називаються акт Магнітського. Безпосередньо це не тільки європейські держави, але і Сполучені Штати Америки, наші друзі з Естонії, Великої Британії, Канади, Литви, Латвії, інших держав Європейського Союзу. Але ми знаємо також, що у грудні 2020 року безпосередньо був запроваджений механізм обмежувальних заходів саме проти серйозних порушень і зловживань правами людини. Нещодавно були запроваджені додаткові санкції, які стосуються саме півострова Криму з нашими партнерами з Європейської Ради. Тому сьогодні, поважні спікери, ми будемо з вами обговорювати ті питання запровадження цього механізму також для повного обширного застосування прав людини, прав людини в Криму. Я знаю, що у нас є невеличкий сюрприз, це презентація документального фільму, і перед тим, як ми розпочнемо дискусію, ми з вами подивимося 4-хвилинний фільм, який називається «Magnitsky Act as a tool to protect human rights in Crimea». То так само, як і тематика нашої дискусії. І я би попросила модераторів зараз ввімкнути для перегляду цей фільм. Дуже дякую. On November 16, 2009, auditor Sergei Magnitsky died in Matroskaya Tishina pre-trial detention center in Moscow.
for the consulting company Firestone Duncan, which provided legal services to the Hermitage Capital Management Fund of the American entrepreneur William Browder. Magnitsky uncovered a corruption scheme involving embezzlement of budget funds by Russian officials and security forces through tax refunds totaling 5.4 billion rubles. In 2008, he was arrested on suspicion of allegedly aiding the head of the fund, William Browder, in tax evasion. For almost a year, he was held in a pre-trial detention center. Charges applied to him caused his death. The death of the auditor caused a wide international resonance and became the reason for the introduction of personal sanctions, which are still in force. On December 14, 2012, on the initiative of Senator Benjamin Cardin, the Magnitsky Act came into force in the United States. The law provided for the introduction of personal sanctions against persons responsible for violations of human rights and the principle of the rule of law in Russia. The law introduced visa restrictions and blocking of financial assets in the US banks for those involved in the death of Sergei Magnitsky. In 2016, the Magnitsky Act was replaced by the Global Magnitsky Act. It provides sanctions against individuals involved in corruption and human rights abuses around the world. Subsequently, the principles of the Magnitsky Act were implemented into the national legislation of Estonia, Great Britain, Canada, Lithuania and Latvia in the form of laws or amendments to migration legislation. Legislation similar to the Global Magnitsky Act is being developed in other countries of the world. There is an initiative in the European Parliament to adopt similar legislation at the EU level. EU High Representative for Foreign Affairs and Security Policy, Joseph Borrell, said that the European Union will create a sanction mechanism in the field of human rights similar to the Magnitsky Act in the United States. Mass repressions in the occupied Crimea require a timely, consolidated response from the international community. The Crimean Tatra Resource Center is working to impose personal sanctions against persons responsible for human rights violations in the occupied Crimea. The adoption of similar laws to the Magnitsky Act is an important and effective tool in preventing gross violations of human rights on the peninsula. As William Browder noted, for every person included in the Magnitsky list, there are hundreds of others who are frightened by the very possibility of being included in the list, and people change their behavior because of this. A timely and decisive response to the facts of human rights violations can save the lives and health of people in the occupied Crimea. Only with active joint counteraction to gross violations of human rights, we can protect not only the inhabitants of the occupied Crimea, but the whole world. Захистити людей, що перебувають на території окупованого Криму, але й у всьому світі. Дякую за показ цього фільму. Я думаю, що всі згадали, чому саме акт називається актом Магнітського. Це
персоналізована історія, яка в сьогоденні торкається багатьох сотень і тисяч людських життів. У нас першим, скажімо так, блоком питань заявлений питання, які стосуються законів, законопроєктів та ініціатив української влади, які змодельовані на принципах і засадах акту Магнітського. І це відповідає, звісно, нашому заявленому списку спікерів. Я би хотіла запросити пана Ескендера зараз до слова, як голови керівного борду Кримсько-Татарського ресурсного центру, як основного організатора цього прекрасного заходу, для певного аналізу того, що вже потенційно зроблено, чого нам не вистачає, щоб це почули і народні депутати, і радники, і наші світові європейські партнери. Дуже дякую. Пане Ескендере, вам. Дякую, пани Мария. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Мы просмотрели ролик, и как раз-таки целью этого ролика являлось, чтобы возобновить в памяти и, соответственно, понимать, как можно адаптировать законы-аналоги Магнитского для введения персональных санкций в отношении тех лиц, которые напрямую причастны к этим событиям и именно к нарушению прав человека в Крыму. Я сейчас попытаюсь более детально остановиться на этих процессах и в том числе вкратце рассказать о том, что на самом деле сегодня происходит в Крыму. И я попрошу включить слайды. Я хочу напомнить, что только за первый квартал 2021 года Россия провела 11 военных учений на территории полуострова с участием более 3800 военнослужащих и более 600 единиц боевой специальной техники. С марта 2021 года Россия нагнетала эскалацию конфликта, перебросив к границам Украины 2 армии и 3 соединения. Таким образом, Российская Федерация запугивает не только Украину, но и весь практически западный мир. Напряженность растет и на море. Так, в Черное море были направлены 15 кораблей Каспийской флотилии. Но и мы знаем те последние события, которые были в связи с проходом британского военного эсминца и голландского. В результате политики геноцида крымско-татарский народ стал меньшинством на своей родине. Проводится замещение населения Крыма. Используя репрессии, осуществляется запугивание крымских татар и украинцев, которые целенаправленно выдавливаются за пределы Крыма как нелояльное к России население. Более 500 тысяч россиян завезены из России в Крым, а около 50 тысяч украинских граждан вынуждены были его покинуть. Я хотел бы обратить внимание, что в соответствии с анализом нарушений прав человека в Крыму в 2020 году можно выделить следующие тенденции. Первое – это проведение обысков из-за недоносительства. Второе – это задержание активистов, которые приходят поддержать политзаключенных на так называемые судебные заседания, в том числе по этническому признаку. Третье – это преследование целых семей, а также жен и матерей политических узников. Примером является семья Умерова, где в застенках ФСБ сейчас находится отец, сын и зять, и уже преследовались дочь и 2 дочери. Также сегодня будет выступать Венера Ханом, мать политузника, в отношении которых также были административные такие вот преследования. Усиление российского законодательства и применение его в преследованиях украинских граждан, вынесение больших сроков политзаключенным Крыма, массовые случаи неоказания надлежащей медицинской помощи и ухудшение состояния здоровья политзаключенных Крыма. На данный момент, в соответствии с классификацией Крымско-Татарского ресурсного центра, 231 политзаключенных и преследуемых по уголовным делам, и 158 из них это представители крымско-татарского народа, 60, вы видите на диаграмме,
60 осуждены отбывают срок в колонии на территории России, 36 из них крымские татары, 59 находятся в СИЗО, 44 крымские татары, 30 имеют ограничения или испытательный срок, 19 крымские татары, 33 преследуются, 27 из них крымские татары. К этой категории относятся люди, которые находятся за пределами Крыма, но в отношении них открыты уголовное производство, есть заочные решения оккупационных судов. Здесь можно примером привести Мустафу Джемилева, Рифата Чубарова, Эскендера Бариева и ряд других активистов. Следующий слайд. 55 погибших за период оккупации Крыма, 25 из них это крымские татары. Следующий слайд. 21 жертва насильственных похищений за период оккупации Крыма, 15 из которых представители крымско-татарского народа. Но нельзя не сказать о том, что в нарушении 4-й Женевской конвенции проводится массовый призыв в ряды вооруженных сил, а если люди отказываются, то в отношении них открывают уголовное производство. Действия Российской Федерации являются преступными, политически мотивированными. Важнейшим инструментом для сдерживания агрессии Российской Федерации и продолжающихся репрессий являются санкции. В настоящее время Европейским Союзом введены санкции в отношении 95 человек и 23 юридических лиц, а в консолидированном списке финансовых санкций Великобритании 180 человек, 48 юридических лиц. До сих пор санкции Европейского Союза в отношении Крыма применяются только в отношении лиц, причастных к нарушению украинского суверенитета и территориальной целостности, а не против тех, кто причастен к нарушениям прав человека на оккупированном полуострове. Хочу отметить, что в списках отсутствуют судьи, следователи, прокуроры, сотрудники ФСБ и представители силовых структур, которые имеют прямое отношение к нарушению прав человека в Крыму. Поэтому эти списки можно считать неполными как в качественном, так и в количественном плане. А лица, непосредственно совершающие нарушение прав человека, остаются безнаказанными. Поэтому Крымско-Татарский ресурсный центр, его эксперты разработали классификацию, с которой можно познакомиться на сайте, из 9 основных категорий таких лиц, которые нарушают права человека. На данный момент обрабатываются списки из 300 человек. 166 человек вы сможете найти на сайте Крымско-Татарского ресурсного центра. Ну и из данного списка я могу продемонстрировать 3 фамилии, к примеру. Вот Абдулаев Вадим Валерьевич, руководитель следственного органа, начальник следственного УФСБ России по Республике Крым и Севастополю. Или Бурдин Артем Алексеевич, старший следователь по особо важным делам Следственного управления ФСБ. Третий Волков, военный прокурор отдела военной прокуратуры. 7 декабря 2020 года Европейский парламент утвердил резолюцию о выполнении Украины соглашения об ассоциации и призвал Европейскую службу внешней дипломатии оперативно ввести в действие глобальный режим санкций ЕС в области прав человека. Европейский парламент предложил Украине последовать этому примеру и представить его украинскую версию. Крымско-Татарский ресурсный центр системно работает в этом направлении, в направлении адаптации законов аналога акта Магнитского с целью введения персональных санкций в отношении лиц, ответственных за нарушение прав человека в Крыму. Также была разработана методика оценки целесообразности введения персональных санкций в отношении лиц на временно оккупированных территорий, которые сотрудничают с оккупационными администрациями Российской Федерации. Это позволит вне процессуальных процессов способствовать подготовке подобных списков на гражданском уровне. И поэтому вот для формирования данных списков это, конечно же, очень важно. И опять же, возвращаясь к законным аналогам акта Магнитского, здесь я хочу обратить внимание на то, что только при нашем активном участии и если национальные парламенты европейских стран, других стран мира начнут принимать подобные законные аналоги,
и те лица или те категории лиц, которые я называл, будут подпадать под данные персональные списки, персональные санкции в связи с такой вот деятельностью, нарушающей права человека, тогда мы сможем действительно способствовать тому, что люди будут задумываться, прежде чем совершать преступления, имея погоны на своих плечах и, соответственно, нести ответственность в будущем за свои преступления. Спасибо всем за внимание. Я думаю, при нашей активной такой работе мы сможем все-таки добиться того, чтобы персональные санкции за нарушение прав человека были эффективным инструментарием для предупреждения нарушения прав человека в оккупированном Крыму. Спасибо за внимание. Дуже дякуємо, щиро вдячні, пані Іскандер. Я би зараз надала слово перед тим, як передати його моїй колежанці Євгенії Кравчук і поговорити про аналоги, можливо, які існують у нас в Україні. Я би запросила до слова нашого колегу Зігімантеса Павільйоніса, який є головою комітету з міжнародних відносин в Литовському Сеймі, в якому діє аналог такого законодавства. Ми знаємо, що, звісно, Литва підтримує безпосередньо максимально можливими методами всіма видами механізмів впливу суверенітету України, але, як зазначалося раніше, чи готові ми піти, пане Зігімантес, трошки далі, і які би механізми це могли бути, адже ми бачили рішення, наприклад, Чеської Республіки 10 червня на підтримку, були дуже, з однієї сторони, вражені, здивовані, приємно на підтримку територіальної цілісності суверенітету України, який також констатував, що російські посадовці, які сприяли військовим злочинам проти України, проти громадян України, повинні нести міжнародну кримінальну відповідальність перед міжнародними судами. Тому надаю зараз слово пану Зігімантесу для його інтервенції. Прошу. Okay, thank you so much, friends. So I will use English. Дуже вам дякую, друзі. Я буду розмовляти англійською мовою, якщо ви не проти. Так, звичайно, можете говорити англійською. Наскільки я розумію з перекладу, ви повністю праві, тому що Литва підтримує повністю Україну та кримських татар, наскільки це можливо. В мене також є кримсько-татарська кров, 1/8, і ми кожного дня боремося за Україну. Ми боремося також за ваше членство в НАТО, і ви можете побачити це в останній декларації, прийнято в НАТО. І наступний саміт, 22-й, буде проводитися у Вільнюсі, і я вже говорив моїм колегам в нашому парламенті, що у Вільнюсі ми повинні виправити бухарестську помилку, яку ми зробили по відношенню до України та Грузії. Буде складно зробити це протягом 2 років, але ми будемо намагатися зробити усе можливе. І теж стосується членства України в ЄС. Ми також готуємося до наступного саміту. Ми будемо боротися за ваше членство. І ми також 2 тижні тому обговорювали у Німеччині з усіма сторонами усі ці питання. І також дуже багато країн виступають за вступ Молдови, Грузії та України в рамках політичної програми. Ми з вами, ми також розробляємо разом з вами Кримську платформу. Це ми маємо міжпарламентську групу в нашому парламенту. Ми готуємося к саміту 23 серпня. Що стосується акту Магнітського, Литва була однією з перших країн, яка впровадила це законодавство у 2017 році. І
Як говорилося також у відео, яке було продемонстровано спочатку, низка країн також впровадила це законодавство, тобто таких актів стає все більше. Є обговорення також в парламенті Молдови та України. І я хочу наголосити на цьому, тому що ваш парламент також повинен це прийняти. Також є обговорення в Японії, Австралії, в чеському парламенті. І найбільше досягнення було наприкінці минулого року, коли Європейським Союзом було прийнято так званий глобальний акт Магнітського. Якщо повертатися до Литви, чому я вважаю, що для Української Верховної Ради дуже важливо прийняти цей закон? Я знаю, що одним з головних аргументів і критерієм членства в ЄС – це демократичні засади. Якщо ви продемонструєте, що Україна – це та країна, яка дійсно виступає за демократію, бореться за демократію не тільки в рамках своїх кордонів, але й в регіонів, то простіше лобіювати буде вашу справу у західних столицях. Якщо ви не будете впроваджувати стандарти демократії, якщо ви не будете боротися з такими порушеннями, то нам буде складніше лобіювати ваш випадок, тому що це буде сигналом недемократичного підходу України, що може призвести до широкого обговорення європейських країн. Тому вам необхідно бути лідерами у цьому процесі в вашому регіоні, щоб усі говорили, що Україна є дійсним лідером щодо впровадження реформ, захисту прав людини. Недавно було створено групу з Молдовою та Грузією, і ви дійсно є лідером цієї групи. І насправді Україна була першою країною, яка приєдналася до санкцій проти Білорусі після її терористичного акту. Це також стосується символічного жесту, який було пов'язано з ядерною зброєю. І що стосується законодавства Литви, яким було прийнято у 2017 року, усі насправді проголосували за цей закон, який передбачає заборону в'їзду іноземним громадянам на 5 років, тим громадянам, які грубо порушують права людей в їхніх країнах, які задіяні в корупції, відмиванні грошей. І, звичайно, ми також перевіряли цю інформацію з чорними списками в Штатах та Європейському Союзі. Якщо там з'являється інформація стосовно порушників, яку ми не маємо, ми включаємо цих людей в наш національний перелік. І цього року ми також запровадили поправку до цього закону, які стосуються відомих українських співаків, які виступають з концертами в окупованому Криму. Я не буду називати зараз їхні імена. І ми також заборонили в'їзд до Литви тих осіб, публічних осіб, які відкрито підтримують злочини, які пов'язані з порушенням міжнародного права. Тому ми тут говоримо насправді не тільки про Крим, але про інші злочини і намагання легітимізувати ці злочини. І тут ми говоримо не тільки про тих осіб, які безпосередньо скоюють ці злочини, але й популярних співаків, які виступають в окупованому Криму і хочуть після цього виступати в Литві. Тобто вони хочуть співати, як це вони роблять в Криму.
І це так дуже дивно насправді. Тобто зараз як висновок, ви повинні бути лідерами у цьому процесі, ви повинні прийняти законодавство на зразок акту Магнітського в вашому законодавстві, ви повинні бути першою з 3 країн, які підписали асоціацію з ЄС. І ви розумієте, що Майя Санду і чи стосується її партії, чи виграють вони наступні парламентські вибори, але при цьому я розумію, що вона буде робити все можливе, щоб Молдова стала лідером цього процесу в регіоні. І також я не очікую якихось серйозних результатів в Грузії зараз, я не буду коментувати чому. Але якщо повертатися до вас, якщо ви зробите все можливе у цьому напрямку, це дійсно буде справляти добре враження, і інші країни зроблять те ж саме. І ще одна пропозиція від мене. Як ми це робили з європейським законодавством, якщо є якісь злочинці, які ми їх виявляємо, в нас більше ніж 400 осіб зараз у переліку, також представники білоруського та російського режиму. І ми спочатку хочемо включити цей перелік у наше законодавство, а потім запропонувати цей перелік для європейських країн, і після цього Великобританія, США і інші країни зможуть наслідувати цей приклад. І насправді, коли ви будете приймати законодавство на зразок акту Магнітського, ви можете просто нам зателефонувати і також виступити з вашою пропозицією в Брюсселі, Вашингтоні, Оттаві чи Лондоні, і у вас буде результат. Але при цьому вам необхідно знов-таки продемонструвати, що ви є лідерами, прийняти закон і в вашому парламенті. І наостанок. Я був у посольстві в Вашингтоні, і це насправді найбільш старе посольство. Це посольство було відкрито під час окупації. Штати ніколи не приймали окупації. Після 50 років ми можемо повернутися до цього. Ми вже 30 років насолоджуємося своєю незалежністю. Тому ми з вами, Західний світ з вами, ми не визнаємо окупацію Криму. Вам просто необхідно бути прикладом, прикладати більше політичних та інших зусиль, і все вийде, тому що історія на вашому боці. Дякую. Дуже вам дякую. Думаю, зараз нам дав, дорогі народні депутати, експерти і спікери, дуже хороший рецепт, як нам здійснити цей успіх, поєднав це з так званою домашньою роботою, після чого ми зможемо долучити більше міжнародних партнерів і, скажімо так, вимагати це від них, таку саму адаптацію, і це поєднати з нашою перспективою. Ми скоро переглянемо, тому що вже 5 років пройшло нашу угоду про асоціацію. Пан Павільйоніс згадав 3 країни-піонера східного партнерства – Україну, Грузію, Молдову. І дійсно було б чудово стати першою країною по адаптації Магнітського кейсу в якості національного законодавства. Думаю, що перед тим, як передати слово Євгенії Кравчук, моїй колежанці, оскільки був згаданий Еммануеліс Зінгеріс, який зараз з нами, але дуже скоро буде вимушений піти. Еммануеліс, якщо ви мене чуєте, Еммануеліс, if you can hear me, якщо ви мене слышите, пожалуйста, несколько минут, several minutes for your intervention, as you've been mentioned, and you are... Чи можете ви декілька слів сказати про вашу роботу в рамках парі? Emmanuelis, your microphone is off.
Emanuel, įsijunk mikrofoną, ten šone, mygtukas kairiai. There's a small button. Yes, it's on. Так, ваш мікрофон зараз працює. I know everything about. Насправді так, це все залежить від маленької кнопки. Дякую вам, шановна Марія. Successful Ukrainian delegation in Parliamentary Assembly of Council of Europe. Дякую вам за можливість брати участь у цьому заході. Більше ніж 31 рік мого членства в цьому парламенті я спостерігав за вашою роботою, і Жигімантес вже говорив про нашу роботу, і також про дії з вашої сторони. І я зі своєї точки зору хочу дещо додати, те, що стосується інструментів, які можна використовувати. Павільйоніс говорив, що в нього десь його кров на 1/8 заповнено, і насправді ім'я моєї матері татарське. І в Туреччині під час одного з останніх конгресів я зустрічався з представниками кримських татар. Вони дійсно дуже інтелігентні люди, це академіки, поети, художники. Тож, і дійсно, мені дуже шкода бачити атаки російського режиму на кримських татар, проти кримських татар, і те, що стосується етнічної чистки, але це окрема тема. Попроще. Я думаю, что отдельная статья по этнической, я не сказал бы чистке, но этнической попытке этнического прессинга, это лучшие слова и очень мягкие, которые можно употребить для этнического меньшинства крымских татар. Я не сказал бы, чтобы Украина мало сделала для них. Надо было как-то оформить в то время, когда захватчики не подъехали еще до Крыма. Но крымские татары – это отдельное дело. И мы должны пункт насчет санкций против целого народа в Крыму пробить в Брюсселе по отдельной статье. Она настолько ужасающая, что давно было... Статья настолько ужасающая, что давно не было использована этническая статья, которая по дороге к формулировке об этнических чистках. Но имея в виду, что физически на полную это еще не происходит, мы будем обозначать это другими терминами. Но с вашей стороны заявка, полная заявка о крымских татарах и что с ними делают по всем юридическим формулировкам должна быть принята, чтобы мы могли бы в украинском парламенте, могли бы в Европейском Союзе и в Соединенных Штатах ее употребить. Первое дело. Второе, это, конечно, уважаемый председатель, она связана с имуществом. Я знаю, что уважаемый Андрей делает для международных судов гигантский каталог украденного имущества. Часто это переходит в руки так называемых силовиков, но это чересчур красивое слово для этих ублюдков. Я бы назвал просто работников внутренних дел Российской Федерации, которых передаются частное имущество и фирм, международных фирм, кстати, они обнагляли до такого уровня, что там оказываются фирмы финских частных и других частных фирм на Западе, и, конечно, украинских фирм, это большинство. Вот этот каталог
краж имущества, переформулировки имущества на другие собственники, мы желали бы увидеть, чтобы начать финансовые процессы против Российской Федерации. Я думаю, что, говоря о маленькой незначительной организации, в которой мы с вами находимся, Совет Европы и Парламентарная Ассамблея, было бы очень здорово на следующей сессии намекнуть, что международное сообщество идет в сторону выяснения дел по краже частного имущества в оккупированном Крыму, потому что на Западе кража, в отличие, возможно, от некоторых стран Востока, означает даже больше, нежели, к сожалению, убийство. Кража имущества, она должна стать просто парадным процессом с разными деталями, что было абсолютно ясное намерение Москвы и из геополитической плоскости оккупировать и захапать ближайшие территории, ближайших государств, это перейдет просто на уровень того, о чем Алексей, сидящий в тюрьме, Навальный просто говорит «воры в Кремле». Перевести просто на уровень меркантильного воровства украинского и международного имущества в Крыму. Это вторая тема после этнических получисток в Крыму против татар, второе имущество. Третья тема – фиктивно созданный терминал несколькими юридическими обществами и терминал забрасывания суда по правам человека фиктивными делами, претензиями к украинскому государству в оккупированных территориях Донбасса и Восточной Украины. 8 тысяч дел по наводке Министерства иностранных дел России, юридические образования, которые созданы, несомненно, при участии ФСБ и МИДа России, забросали 8 тысяч с лишним дел против Украины на оккупированных территориях Российской Федерации. Вы могли бы сказать, что это просто смешно, даже не стоит обращать на это внимание, потому что то, что выделывают оккупационные власти, вне критики, потому что это и так ясно, что это фиктивно, но имея в виду, что это регистрированные дела по правам человека, и их численность фиктивно является гигантской, то есть тысячи дел против Украины. Все это надо одним махом тоже отдельным раскрытием участия Российской Федерации в фабрике фабрикации дел против Украинской Федерации тоже очень важно показать. Подходя ближе к этой теме, которую вы сегодня прекрасно представил прелегент, я бы сказал, что мы готовы, и Жигис это повторил, как ваши ближайшие союзники выдвинуть эти дела и репрессии, воровство в Крыму, нажим на крымских татар только потому, что они не согласились стать лояльной частью идеологической кампании Кремля против Украины, начиная от самого Мустафы Джемилева, который отказался напрямую в разговоре с Путиным. Эти герои у нас, несомненно, являются на очень высоком счету. Парламент Литвы, как вы знаете, уважаемый председатель, литовский парламент пригласил парламент по миграции, парламент крымских татар, и они провели у нас отдельную сессию. Хакеры из России в это время даже свет отключили в парламенте Литвы. Но я думаю, мы это все переживем. И мы решили в резолюции нашего парламента назвать парламент крымских татар коллегами нашими, коллегами свободных парламентов на Западе,
То есть парламентарии, избранные в Крыму, крымско-татарского, представители крымско-татарского народа, находящиеся теперь временно в Киеве, являются для нас партнерами, и мы просим и выдвинули ясную теорию, которая фактически является уже в практике, что эти парламентарии, их мандат уважался бы в Европейском Союзе и в Соединенных Штатах у наших союзников как мандат парламентариев. Так что это тоже оформляется юридически независимый мандат крымского татарского парламента, Меджлиса. Так что мы вам передаем, конечно, гигантский привет. Я думаю, что мы в организациях, в которых вы находитесь, тоже, то есть в организации ОСCE по безопасности в Европе и в Совете Европы сможем провести резолюции, которые провели вы были глашатаем этой резолюции, уважаемая Мария, и вот она прошла 66 голосов против 17, да, как я помню. Так вот эта резолюция и голоса, даже тех, которые раньше не очень голосовали против России, даже после того, как по натиску Байдена они убрали эти войска с вашей границы, внимание к вам не уменьшается, и фактически вы оформили уже понятие в мире, что с войной идут на вас не только, чтобы захватить и украсть ваше имущество, а потому что вы хотите быть с нами. Поэтому идут с войной на вас, и Европейский Союз и Соединенные Штаты уже в течение этих лет поняли, что все действия и мотивы Кремля являются связанными с вашим принятым на Майдане решением окончательно оформиться как западной демократической страной. И очень рад, что в Вильнюсе мы тогда вам подставили плечо, и когда господин Кличко, господин Тарасюк, Мустафа Джемилев был приглашен на парламентарный форум, чтобы отбить не подписывающегося Януковича на ассоциативный договор Европейский Союз Украина. И тогда Кличко у нас в парламенте на сессии в тот же самый момент, когда Кличко после 13 часов, когда Янукович после 13 часов, собрав 31 глав стран, можете представить, в Вильнюсе в 2013 году 31 глава стран и 31 делегация ждала вашей подписи под ассоциативным документом с Европейским Союзом. Кличко сказал в Вильнюсе импичмент господину Януковичу от украинского народа, и мы начинаем 28 ноября мы начинаем свой путь к освобождению страны, в освобождению в смысле вашего присоединения в будущем через несколько лет, а может быть и больше, присоединения к нашему европейскому содружеству. Это было сказано в литовском парламенте. Я очень рад, что я не поверил 24 нотам господина Януковича, что он прилетает подписать. И очень рад, что я на всякий случай, как иншуранс, как страховку пригласил выдающихся свободных проукраинских членов вашего политического сообщества, которые объявили импичмент Януковичу после его неподписания. А 3 декабря я уже был с вами на Майдане вместе с вашими ребятами. И на мой вопрос с трибуны, пойдет ли Украина европейским путем, ну, я думаю, там 1008 сказала, да, это наш путь. То есть я думаю, что это исторические дела являются для нас принципиально важными, и мы воспринимаем как тот будущий член, которого мы должны защищать энергично во всех структурах. Будьте любезны, используйте нас просто. И мы, в смысле, в Брюсселе и в Вашингтоне,
и мы вместе с коллегами из Варшавы будем представлять ваши интересы и резко отбивать все нападки на вас. Спасибо. Ачо, Еммануеліс, дуже дякую. Насправді у нас сьогодні день рецептів. Я думаю, ми отримали наступні 3 кроки для роботи і в ПАРЄ, і в українському парламенті по етнічним чисткам, по крадіжці майна в Криму. Еммануеліс, ви як наче знали. Ми наступного тижня зустрічаємося з Комітетом закордонних справ, громадськими організаціями, обговорити той список, який ми маємо по крадіжкам майна в Криму. І також те, що ми з вами обговорили вже в Страсбурзі, кількість справ в Європейському суді з прав людини, які фейково подані як досягнення Російської Федерації, це для себе робить. Ми скористаємося тим матеріалом Радіо Європи, Радіо Free Europe, для того, щоб розбити ці всі лейтмотиви. Дуже вам дякуємо за ці рецепти і до зустрічі в Києві на Кримській платформі. Ми готуємо для вас запрошення. Євгенія Кравчук, яка билася за файл по кримським татарам дуже сильно в профільному комітеті рівності і недискримінації, подавала від нашої делегації правки, які були враховані і комітетом, і всією асамблеєю. За файл проголосувало 73 делегати, дійсно підтримка зростає. Євгенія, будь ласка, слово вам. Прошу вімкнути мікрофон. Дякую, колеги. Дуже приємно, що така конкретна фахова дискусія сьогодні, що ми дуже не взагалі говоримо, а по конкретним справам. І я б хотіла, звичайно, подякувати і Еммануелісу, і пану Жегімантесу, і власне Скандеру за ідею і організацію цієї дискусії. Я би також хотіла просто дуже конкретно розповісти, чим ми займалися от минулий і цей тиждень. Минулого тижня, зрозуміло, ми прийняли цю важливу резолюцію, і також я активно її комунікувала, і журналісти зараз запитують часто, а як ми можемо практично її використати, тому це, мабуть, звернення до пана Іскандера, якщо є якісь у вас ідеї, так, як далі ще, щоб ця тема жила, яким чином можна використовувати резолюцію ПАРЄ в міжнародних судах, для того, щоб родини ув'язнених, якимось чином також це використали адвокати, так, їхні використали. Будемо вдячні. Тому, а цього тижня ми вже в парламенті України, в Верховній Раді продовжили серію рішень, і буквально вчора на позачерговому засіданні, яке ініціював президент України, ми прийняли одразу в 2 читаннях, тобто це більше ніякої роботи не буде з правками. Ми прийняли закон про корінні народи, який визнає, в тому числі кримських татар, корінним народом. Цей закон вже викликав істерію просто в Російській Федерації. Вже Путін, не знаю скільки разів, вже там 3 на прес-конференціях чи з інтерв'ю про це говорив. Тому це тільки підкреслює, що ми зробили абсолютно правильну справу. І також ми скасували вільну економічну зону Крим, яка була в 2014 році впроваджена, і насправді це була помилка. І кримські татари також говорили, що це помилка. Ми багато чого закриваємо такі гештальти різні, які якісь треба було 30 років тому закрити, деякі одразу після прийняття помилкового рішення. І також хотіла б проінформувати, що в нас вже було в Комітеті гуманітарної політики, де я є заступником, таке засідання, слухання разом з представниками Комітету закордонних справ щодо захисту культурної спадщини в Криму. Бо зрозуміло, що є купа майна, яке просто там украли, а є ще й пам'ятки, причому пам'ятки, які внесені до списку ЮНЕСКО, які просто руйнуються. Це і Ханський палац Бахчисарай, це і Херсонес, і інші. І я собі так уже як поставила за мету спробувати зробити моушен на резолюцію, які стосуються якраз культурної спадщини, втрати культурної спадщини на тимчасово окупованих територіях, зокрема взяти питання Криму. І це, мені здається, теж можна зробити якраз в ПАРЄ таким документом. Власне, ми вже почали роботу, якщо Кримський ресурсний центр зможе
нам в цьому теж допомогти. Ну, я готова цю тему просувати. І, власне, вже що стосується списку Магнітського, акту Магнітського і можливого законодавства, так, це хороша ідея. Більше того, мені здається, що треба запропонувати Міністерству закордонних справ підняти це питання, в тому числі на засіданні Кримської платформи. У серпні цього року, коли якраз будуть наші партнери на цій зустрічі, і там це можна як один із поінтів, так як одне з питань обговорити одразу в Києві на місці. І ми, хоч і, звичайно, там не з профільного комітету, бо це, очевидно, буде з питань правоохоронної діяльності чи правовому комітеті, але ми готові бути такими адвокатами цієї ідеї, і я думаю, що нам треба буде зробити все-таки зустріч ще за участі наших колег, які в профільних комітетах працюють в Верховній Раді. Ось, отак, якщо дуже коротко. Дякую. Більше, чесно кажучи, я хочу послухати вас. Дякую, Євгенія, дякую за конкретику. Я думаю, ми можемо доповнити цю інформацію, що найбільш близьким за принципами та змістом до акту Магнітського зараз в Україні вже з 4 березня парламент 21-го року парламент України ухвалив закон про внесення змін до статті 12 закону про забезпечення прав і свобод громадян та правового режиму на тимчасово окупованій території. І пан Микола Полозов, я думаю, ми з ним більше про це поговоримо, про захист, тому що закон безпосередньо має на меті спрощення доступу до правосуддя для громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території. І згідно нових норм, які впроваджуються, там можна цивільні справи, які під місцевими судами, що розташовуються на окупованій території, місті Севастополі, також розглядати в судах міста Києва. Про те, як це реалізовується на практиці, з чим стикаються сім'ї, ми поговоримо буквально за 3 хвилини. А для того, щоб вже закрити панель міжнародних спікерів і експертів, я би хотіла запросити до слова пані Антоніо Станго, який є професором, італійським професором, який є президентом Італійської федерації по правам людини, який працює в цьому напрямку дуже багато років. Ми хочемо надати вам слово, пані Станово. Грація мілле, дуже дякуємо за те, що ви долучилися сьогодні до нас, і дуже хочемо послухати вашу експертизу з фокусом на те, куди повинен рухатися український парламент, законотворчості, громадські організації і вся наша країна. Дуже дякую. Thank you very much. I will be speaking in English. Дуже вам дякую, буду розмовляти українською. Насправді я добре розумію російську, так і українську мову, але не можу, на жаль, говорити українською мовою. Насамперед я би хотів сказати, що я дійсно був вражений виступами наших колег з Литви. Наші колеги говорили, що Штати ніколи не визнавали окупацію, також окупацію країн Балтії. Я також ніколи це не визнавав. І коли я був ще молодим, вивчав політологію, я організовував різні акції по відновленню незалежності цих країн. 30 років тому ми зустрілися з вами у Вільнюсі. Я був дійсно радий цій зустрічі. І тому це дуже важливий досвід. І він дуже важливий для України і, зокрема, для Криму. Демократичний світ прийняв важливі інструменти, і санкція Магнітського є прикладом такого інструменту. Ми, як Італійська федерація захисту прав людини, завжди підтримували санкції Магнітського в італійському парламенті. Ми організовували низку заходів. І також один з наших членів є членом Італійського сенату. І декілька років тому ця особа представила закон для того, щоб впровадити законодавство за зразком акту Магнітського в рамках італійського законодавства.
І це дуже важливий політичний момент, і ми продовжуємо працювати над цим питанням. Також ми продовжуємо нашу роботу на міжнародному рівні. Ми намагаємося співпрацювати з різними організаціями та членами парламентів країн, північних країн. Я знаю, що Норвегія обговорює питання, яким чином також впровадити аналогічне законодавство в себе. І тому дуже важливо, що Парламентська асамблея Ради Європи обговорювала це питання, обговорювала це законодавство. І як усі знають, Європейський Союз ніколи, звичайно, не визнавав окупацію Криму. І це дійсно неможливо в рамках міжнародного законодавства визнати таке вторгнення і таку окупацію. І тому Європейський Союз впроваджує списку санкцій, які пов'язані з Кримом. Ці санкції спрямовані на зупинку комерційних відносин, торгівлі, імпорту, експорту, які впливають на Крим і спеціально і місто Севастополь. І там роботи, які виконують наші друзі у Кримсько-татарському ресурсному центрі, є дуже важливою. Цей перелік, який вони підготували, який охоплює цілу низку осіб, які мають особисту відповідальність за грубі порушення прав людини в Криму і не тільки. І я вважаю, що цей перелік може бути інструментом демократичних держав і міжнародних організацій для того, щоб зрозуміти, яких саме осіб включати в свої власні переліки. І дуже важливо мати такі переліки окремих осіб. І не тільки для того, щоб впроваджувати санкції проти них, але як і превентивні заходи для того, щоб не було систематичного порушення фундаментальних прав людини. Ми також працюємо над тим, щоб надати слово людям з Криму, зокрема кримським татарам, яких переслідують протягом останніх 7 років. І це також стосується політичних в'язнів. І з точки зору міжнародного законодавства їх абсолютно незаконно затримують. І ми хочемо, щоб про їхні справи знали на міжнародному рівні. І також ще одним важливим питанням є продовження цієї роботи, цієї взаємодії. Особливо це стосується питань солідарності, для того, щоб ми разом мали розуміння, яким чином ми, України, можемо продовжувати нашу роботу для того, щоб покращити ситуацію в Криму. І, звичайно, необхідно пам'ятати про те, що необхідно також відновити автономію Криму в рамках України. І дуже важливий тут досвід Литви. І також необхідно пам'ятати про те, що відбувається в Білорусі. Я хочу ще раз повторити те, що було сказано нашими друзями, тому що виникає вже нова роль України. І країни можуть покращувати ситуацію у своїх кордонах, те, що стосується прав людей. Наприклад, це може стосуватися Молдови. І у якості висновку я би хотів сказати, що ми, і я маю на увазі Італійську Федерацію прав людини, будемо продовжувати нашу роботу в парламенті з міжнародними організаціями,
і будемо відстежувати ситуацію в Україні, в Криму, ситуацію, зокрема, з кримськими татарами, і будемо працювати разом з усіма вами для того, щоб найкращим чином використовувати усі доступні міжнародні інструменти, такі як санкції Магнітського. Дуже вам дякую за увагу. Дуже вам дякую. Хочемо від нас в вашій особі подякувати Італії як країні, яка в тому числі продовжує голосувати за різні 4 пакети санкцій в Європейській Раді, за те, що ви невпинно продовжуєте боротися за наших в'язнів Кремля, як ви сказали. Ми готові допомагати вам просувати ініціативи в італійському парламенті через нашу парламентську асамблею Ради Європи, адже ми в різних резолюціях кооперуємо, незважаючи на політичні обставини, а для нас це російський вплив в якості політичних обставин. І дякуємо вам за тривалий досвід, про який ви можете розказати, навчити і допомогти нам, і щоб цей голос кримських татар продовжував звучати голосно, як ви сказали, до моменту відновлення restoration of autonomy and unity of Ukraine. І для цього, друзі, я запрошую, думаю, Микола Полозов вже дуже чекає свого виступу, але для того, щоб його професійна аналітика діяльності правозахисників, правників, які працюють з дуже критичними кейсами на окупованому Криму, я би хотіла, щоб ми якраз почули про той голос, про який говорили ми всі до цього, голос безпосередньо матері одного з в'язнів Кремля, Сервера Мустафаєва, Венеру Мустафаєву, яка сьогодні з нами, його маму, почули і емоцію, і оновлену інформацію для того, щоб потім Микола Полозов нам надав можливість здійснити останню аналітику, розібратися в тому, що нам треба додати до діючого законодавства, як ми можемо, як ми з Миколою говорили, примінити ту резолюцію, яку ми нещодавно прийняли, тому що вона якраз стосується підтримки і посилення роботи правозахисників і правників, які працюють. Венера, вы с нами? Микрофон включите, Венера там. Все, вы меня слышите? Здравствуйте. Слышите? Слышите меня? Слышите, да? Здравствуйте еще раз. Я Мустафаева Венера, мама политзаключенного Мустафаева Сервера. Мой сын занимается правозащитной деятельностью с 2011 года. Еще в момент действия юрисдикции Украины в Крыму он состоял в правозащитной организации. Со сменой юрисдикции в Крыму свою деятельность он не приостанавливал. Продолжал заниматься правозащитной деятельностью, мониторил суды, нарушения прав человека, приезжал на обыски, вел стримы с места обысков, был координатором правозащитного движения «Крымская солидарность», координировал работу СМИ, направление КС и работу помощи семьям, волонтерскую работу, общался с большим количеством людей. Теперь, понимая, что он находится в поле зрения силовиков, не оставлял эту деятельность до момента своего задержания. Основным аргументом и причиной, чтобы привлечь моего сына к уголовной ответственности и назначить ему наказание сроком в виде 14 лет в колонии строгого режима, стало его посещение мечети в 2016 году, где обсуждалась тема о любви к Всевышнему. И, собственно, эта встреча послужила не только обвинением и в участии террористического захвата и организации
террористического захвата, но и попытки захвата власти в Российской Федерации. Мой сын абсолютно мирный человек. И все, кто его знают, все характеризуют его как очень справедливого, искреннего, положительного, мягкого человека. За годы правозащитной деятельности уже при России в Крыму мой сын сделал немало, о чем я говорила уже выше. И он за свою правозащитную деятельность неоднократно был награжден, в том числе и орденом за заслуги перед Отечеством третьей степени. Amnesty International признала его узником совести. Находясь в темнице, он продолжает вести свою правозащитную деятельность, продолжает фиксировать нарушения уже в СИЗО, в судебных процессах, через литературу, пытаясь передать то, с чем сталкиваются политузники. Уже непосредственно в следственных изоляторах, на судах, при общении с представителями правоохранительных структур и государственной власти. За процессом моего сына и других фигурантов второй бахчисарайской группы мониторила международная правозащитная организация. Мой сын не единственный, который содержится в стенках СИЗО и осужден на длительные сроки. Большое количество пожилых людей тоже находятся там, для которых столь длительные сроки являются пожизненными наказанием. Это люди-инвалиды, которые содержатся в СИЗО. Сегодня идет преследование не только по религиозному и по национальному признаку каких-то отдельных граждан, а идет запугивание всего народа, идет выдавливание нашего крымско-татарского народа с полуострова для того, чтобы заменить население теми, кто приезжает к нам сюда с материка. Наш народ никогда с этим не согласится, никогда не примет, что среди наших задержанных, наших сыновей есть террористы. Это ярлык, который пытается на нас повесить Российская Федерация и показать всему миру, что она борется не с активистами, не с правозащитниками, а именно с террористами. Российская Федерация эксплуатирует тему террористической угрозы в своих интересах, играет на страхах и чувствах общества в этом вопросе. Потому что, когда звучит слово терроризм, никто не хочет вникать дальше, особенно в России, где выросло целое поколение на государственной пропаганде мусульманского терроризма. Сегодня дошли до того, что оппозиционные политики в списках террористов, экстремистов, потому что это удобный инструмент для давления на людей. И еще мне очень хотелось бы, как мама, поднять вопрос о здоровье Сервера. Отсутствие достаточного дневного света и искусственного освещения привело к резкой потере зрения. На протяжении года мой сын уже неоднократно писал заявление на обследование, которое просто игнорируется. Отсутствие возможности получить профилактическую помощь стоматолога в совокупности с ужасными условиями содержания и падением иммунитета привело к зубным болям. Вся оказываемая помощь заключается в обезболивающих таблетках. Очень хотелось бы, чтобы посодействовали и помогли в этом вопросе. И еще один из важных моментов, хотелось бы обязательно об этом тоже сказать, очень приветствуем, что сейчас депутаты организовываются в оказании помощи политзаключенным и их семьям. Это, конечно, очень нужный, важный вопрос. И нам очень хотелось бы, чтобы это не приостанавливалось, а наоборот продолжалось. Большое вам всем спасибо за внимание и за то, что вообще пригласили. Спасибо вам большое всем.
Госпожа Венера Тишикюрлар, спасибо вам большое, дуже дякуємо. Насправді питання доступу до належної медичної допомоги, те, що ви сказали в самому кінці, якраз прописано окремим пунктом резолюції, яку ми прийняли в ПАРЄ, але ми вже бачимо, що говорить Росія. Російська делегація сказала, ми не будемо виконувати цю резолюцію. Зараз мною написані листи до всіх голів політичних груп Парламентської асамблеї Ради Європи, щоб вони врахували, що діалог, за яким повернулася Росія в Раду Європи, не відбувається. Вони відмовляються від своїх зобов'язань, а доступ до медичної допомоги є першочерговим обов'язком в місцях тимчасового утримання таких воїнів духу, як ваш син. Тому впевнена, що і Микола Полозов, все об'єднання правозахисників, адвокатів, які працюють в цьому напрямку, зараз ми з Миколою якраз поговоримо, як наша резолюція може бути здійснена на практиці, тому що на неї можна вже посилатися, вона вже є офіційним документом Ради Європи. Як ми можемо просунутися в роботі з національним законодавством в якості імплементації положень Магнітського кейсу і ваші нам побажання, завдання і наша спільна робота. Венера, ще раз спасибо, благодарим вас. Микола, прошу вас до слова з вашими меседжами і аналізом останніх подій. Дякую. Да, Спасибо. спасибо, Мария. Спасибо, уважаемые участники конференции нашей. Действительно, очень важно, что мы обсуждаем это. Но прежде всего, я хочу напомнить, что в Украине существуют уже определенные законодательные акты, которые так или иначе имеют отношение к защите прав человека, в том числе граждан Украины. Это и закон о санкциях 2014 года с изменениями, по-моему, 2020 года. Это и очень важнейший документ, который был принят вчера, закон о коренных народах Украины. И я бы хотел немного под другим ракурсом, с учетом тематики нашей конференции, эту проблему обсудить. Акт Магнитского. Да, это действительно был важный документ, который фактически обозначил уже на законодательном уровне и в Соединенных Штатах, и в ряде стран Европы о том, что в России нарушения прав человека имеют системный характер. Вместе с тем важно понимать, что с момента принятия акта Магнитского с 2012 года произошло много изменений, в том числе внутри России, и российский режим становится все менее чувствителен к такому давлению извне. Если в 2012 году после принятия акта Магнитского Путин был вынужден уволить ряд чиновников, которые так или иначе были поименованы в списке, сейчас попадание в подобные списки внутри страны для вот этого вот истеблишмента является чем-то вроде такого уровня доверия со стороны власти. То есть если попал в какой-то санкционный список, значит ты большой молодец. И они этим бахвалятся, они этим хвастаются, для них это является своего рода поощрением даже. Почему это происходит? Происходит это из ложной уверенности о том, что режим непоколебим, как тысячелетний рейх, что будут меняться поколения, на Западе будут меняться демократические лидеры, а Путин будет вечно, и он вечно будет прикрывать всех тех, кто совершает преступления против прав человека в России. И действительно, на данном этапе персональные санкции, они абсолютно неэффективны. Потому что те, кто нарушают права человека, они, как правило, не обладают имуществом за рубежом в странах Европы или в Соединенных Штатах. А те, кто обладает имуществом, они в эти списки не попадают. И
условно говоря, притянуть имущество какого-нибудь Абрамовича или Усманова за преступление, которое совершает майор Волков, крайне сложно. На Западе не разделяют подобный подход. Невозможно даже притянуть кошелек Путина Ралдугина, который хранит средства в Панаме или где-то еще. Все это очень и очень затруднено. Второй аспект заключается в том, что несмотря на то, что преступления в отношении людей и в России, и в оккупированном Крыму фиксируются, мы видим, что Запад продолжает фактически спонсировать путинский режим посредством покупки ресурсов, которые продает Россия. Собственно, путинский режим и живет в основном за счет той валюты, которую он получает за продажу углеводородов, леса, и большинство источников этого дохода – это Европа, это Германия, это Франция. Увы, это так. И пока здесь по принципу политика политикой, а бизнес бизнесом. И мы видим, что турбины Сименса оказываются в Крыму, мы видим, что какие-то финские водонапорные механизмы оказываются в Крыму, с них сдирают шильдики иностранных фирм, да, в нарушении, в обход санкций туда все равно происходят поставки, и все это видят, но сделать с этим, к сожалению, ничего не могут. Конечно же, повлиять кардинальным образом на и защиту прав человека, и на деоккупацию Крыма можно только радикальными методами. Это прекращение, например, торговли с Россией, но кто на это пойдет? И какая будет реакция России, которая обладает ядерным оружием, и Путин неоднократно угрожал применением этого оружия, если кто-то будет действовать вопреки его воле. На Западе тоже понимают, что в этом может быть определенная угроза. Но я считаю, что имплементация акта Магнитского в том или ином виде в национальное законодательство Украины необходима. Прежде всего для того, чтобы составить определенную сеть законодательных актов, которые бы обеспечивали защиту прав и свобод украинских граждан. Наряду с важнейшим документом, с законом о коренных народах, конечно же, важно принимать и иные законодательные акты, в том числе закон о статусе политзаключенного, в который также может быть имплементированы социальные гарантии защиты этих людей от действий российских силовиков, либо силовиков каких-то других стран. Да? Мы понимаем, что подобная ситуация может произойти в отношении украинских граждан, например, в Беларуси или где-то в других режимах, которые не ставят в приоритет права и свободы человека. Но поскольку наиболее острая угроза исходит именно от России, то имплементация акта Магнитского и возможное преследование лиц, которые подвергают угрозе права и свободы украинских граждан, в том числе на оккупированной территории, это такая работа на будущее. Потому что для нас совершенно очевидно, что путинский режим рано или поздно уйдет, а эти люди все равно так или иначе будут оставаться. И в какой-то момент они должны это понимать, что расплата будет неизбежна. Они должны понимать, что пройдет 10 лет, пройдет 20 лет, возможно, они уже будут пожилыми людьми, но как нацистских преступников их будут находить, отлавливать и судить, и приговаривать к различным срокам. Поэтому, конечно же, очень важно данные законодательные инициативы проводить на национальном уровне. Что касается резолюции Парламентской ассамблеи о положении крымских татар, я считаю, что это один из важнейших документов, который был принят за последние годы, который касается Украины, который касается крымских татар. В этом документе зафиксированы уже на текущий момент совершенные преступления против крымских татар, против граждан Украины, которые находятся как на оккупированной территории, так и в нарушении международного права вывезены на материк, на территорию Российской Федерации. И на основе этой резолюции, конечно же, необходимо предпринимать дальнейшие действия по выявлению конкретных лиц, которые причастны к нарушению прав человека, по применению к этим лицам конкретных санкций, которые, может быть, сейчас и не сработают, но которые будут иметь в дальнейшем основу для принятия решений международными судебными органами, международной следственной группой, если такая будет, и в конечном счете, я надеюсь, международным трибуналом, который рано или поздно должен будет предметно разобраться о действиях Российской Федерации, путинского режима в отношении Украины.
Поэтому сейчас эта работа, может быть, и не будет иметь очевидного результата. Но это работа на будущее. Это то, что фактически позволяет, ну, скажем так, систематизировать не только в целом преступления против человечности и нарушение прав человека, но и создать конкретный список людей, которые уже потенциально являются как минимум подозреваемыми в данных преступлениях и которым впоследствии необходимо будет через судебную процедуру, ну, скажем так, подвергнуть их какой-то обструкции, подвергнуть их какому-то наказанию. И эти люди должны понимать, что несмотря на мнимую благополучность сейчас, на мнимую защиту, которую они получают от кремлевского режима, рано или поздно все равно им придется за это ответить. Поэтому в данном случае, на мой взгляд, конечно же, эту законодательную инициативу надо на национальном уровне внедрять в законодательство Украины. Это обязательно. Причем не только отдельным каким-то актом, но и вносить поправки в уже принятые законы для того, чтобы это все имело взаимосвязь, прямую взаимосвязь. Во-вторых, должен быть разработан и быть прозрачным инструмент применения этих санкций, для того, чтобы каждое лицо, которое совершает преступление, понимало, что конкретно его ожидает и какой ущерб это лицо может понести. И третье, это, конечно же, ну, в какой-то степени создание социальных гарантий тем людям, которые подверглись этому обращению, членам их семей. Я думаю, что быстро эта работа не будет проведена, но с чего-то надо начинать, и в этом направлении надо двигаться. Спасибо. Дуже дякую, пане Микола. Якщо я не вибачте, я просто голос втратила після Страсбургу. Якщо я не помиляюся, ви зараз у вишиванці, так, вдягнуті. Дуже красиво. Так, дякуємо за підтримку, навіть в такому символічному образі. Я думаю, що пан Микола нам додав, скажімо так, дякуємо за підтримку тієї резолюції, яку наші російські колеги вважають нікчемною, хоча вона є, як ви сказали, одним з найпотужніших документів міжнародних резолюцій, які були прийняті за останній час. Ще раз хочеться подякувати всім членам ПАРЄ, які цим займалися. Було дуже потужне російське лобі, яке збивало документ, щоб він був розглянутий на осінь і пізніше. Але для того, щоб показати нашу роботу нашим друзям і партнерам на Кримській платформі 23 серпня, для того, щоб дати надію сім'ям політв'язнів, сім'ям в'язнів Кремля в дуже широкому аспекті цього слова, навіть тим, родичі яких є missing persons, є пропавші безвісти, і їх прізвища ми також знаємо. Дуже чудова аналітика була в пана Ескандера. Знаєте, останнім часом я розумію, що багато ініціатив, які в тому числі стосуються Криму, їх треба говорити цифрами. Яка кількість людей постраждала в цьому аспекті. А безпосередньо в тих висновках, які пропонуються після нашої дискусійної панелі, я думаю, що і я, і Євгенія Кравчук ростемо Умєров, який після другої вакцинації погано трошки себе почуває. Ну, це нормальний процес, організм приймає, скажімо так, антибодіс і буде боротися для створення кращого імунітету, тому він сьогодні з нами відсутній, але я хочу подякувати йому за ту титанічну роботу, яку він провів ці всі місяці, працюючи з нашими партнерами з США, з нашими європейськими партнерами, з українськими парламентарями. Такий документ важливий був прийнятий за основою в цілому вчора. І таку дискусію викликав самого президента РФ, якому, я думаю, не побоюся цього слова сказати, треба вчити міжнародне право. Отже, корінні народи не мають свої домівки. Етногенез, який населяє певну територію, прекрасну територію українського Криму, повинен мати абсолютно ті самі права, як і інші
громадяни нашої держави, і навіть більші. Також хочеться зазначити, що у висновках, напевно, ми можемо розділити наші домашні завдання по впровадженню національного законодавства по напрямку Магнітського кейсу. І в цьому я і мої колеги розраховують на допомогу Кримсько-татарського ресурсного центру, правників, адвокатів, щоб таким самим чином, як ми проваджуємо ці кримської платформи, пакет законотворчості, ми йшли далі по санкціям і врахували побажання і, скажімо так, рецепти успіху від наших литовських колег, які сьогодні були презентовані. І впевнено, ми зможемо обговорити це більше на кримській платформі. Повернутися до питань культурної спадщини, пам'яток ЮНЕСКО, пам'яток релігійних, церковних здобутків, які зараз знаходяться на території окуповані в Херсонесі та Бахчисараї. Також, звісно, не забувати про ті потенційні інформаційні кампанії, пане Миколо, я розраховую також на вашу підтримку в цьому сенсі. Пане Іскандере, теж оцих кампаній там фрі, так, звільнить, плюс прізвище людини, про яку ми говоримо. Ми з вами прекрасно знаємо, що нещодавні наступи на права і свободи кримських татар і незаконні, потенційно вже незаконні вироки російських судів, які так само незаконно діють на території АР Крим. Я зараз безпосередньо вже можемо говорити, тому що ми медійно вийшли з підтримкою цього кейсу. Так, Фрі Єсипенко, ми говоримо також про журналістів, пана Єсипенка, який очікує розгляду своєї справи, якщо правильно пам'ятаю, Микола, поправте мене, 6 липня, тобто дуже скоро, за те, що він просто освітлював ті події, які відбуваються в Криму в рамках своєї професійної діяльності проєкту Радіо Свободи, який називається Крим Реалії. Тому ми повинні сколихнути також і вдома простір медійний. І я розраховую на підтримку своїх колег, народних депутатів, громадських активістів, щоб ці болючі, разючі кейси не залишалися просто в наших з вами соцмережах тих людей, які все-таки розбираються в цих питаннях, а залучали ще більшу підтримку. Ми, звісно, розраховуємо на продовження санкцій, які вже запроваджені країнами-членами Європейського Союзу, ті окремі заклики і резолюції, і документи, які прийняті в парламентах і сенатах різних країн. Ми, звісно, розраховуємо, що майбутні вибори в Німеччині, в Молдові, в інших країнах субконтиненту Європи, яку сколихнули ці порушення прав людини, вони будуть прямим волевиявленням людей, в які вчергове не втрутиться Російська Федерація зі своїми щупальцями так званої допомоги русским по всьому міру і рускоязичним по всьому міру. Можу вже проконстатувати, шановні колеги, що за цей тиждень ми отримали багато атак, які стосуються прав корінних народів, нового законодавства, нацменшин і їх права на освіту на рідній мові українській і, наприклад, угорській, українській і румунській, українській і кримсько-татарській. Я вже ось маю лист, який я направляю на всіх голів фракцій нашої парламентської асамблеї Ради Європи з non-papers, з документами, які спростують ті речі, про які говорять наші колеги з Угорщини і Румунії. А ми очікуємо 5-7 липня високоповажну місію моніторингову на виконання наших зобов'язань в рамках Ради Європи, які стосуються різних прав людини. Сподіваємося, що зустрівшись з комітетами Верховної Ради, з очільництвом нашої Верховної Ради, з Офісом Президента, з міністрами, наші колеги з Ради Європи
з ПАРЄ зроблять правильні висновки, незаангажовані висновки по тому, як Україна насправді виконує свої зобов'язання. Ми нарешті вийдемо з моніторингу і перейдемо в постмоніторинговий режим. Ну, а зі своєї сторони я хочу подякувати ще раз всім вельмишановним спікерам. Ачу, граці, міле, дякую, спасибо большое, Тешекюр, за організацію, за вашу участь, за приділений час. Дякуємо, що український Крим залишається на порядку денному вашої роботи, ваших персональних скажімо так, дій. Ми говорили сьогодні з вами про майбутні дії і напрацювали, я думаю, дуже непогану дорожню карту. Правда, пане Ескендер? Я вам надам заключне слово як головному організатору цього прекрасного заходу. Дякую, пани Мария. На самом деле я от всей души хочу поблагодарить всех участников, кто принял участие сегодня, нашли время. Я хотел бы сделать несколько таких акцентов, но в первую очередь действительно было Венера Ханум сказано о том, что мы инициировали такую кампанию, как депутат «Помоги бранцам Кремля», узникам Кремля, и действительно депутаты Украины сегодня начинают брать политическое шефство над политузниками. Также я бы очень хотел бы попросить депутатов из литовского парламента, литовского сейма, депутатов других стран помочь нам в поиске депутатов Европарламента, депутатов других стран, а также брать политическое шефство над политузниками. И мы со своей стороны готовы сделать все, чтобы дать полную информацию, чтобы политики не беспокоились за свою репутацию и были уверены, что они будут защищать не каких-либо там террористов, а тех людей, которые борются за свои права, за права крымско-татарского народа. Ну и я хотел бы еще сделать такой очень важный акцент на то, что почему мы говорим об актах, аналогах, законах аналогах акта Магнитского. Для нас, конечно же, очень важно, чтобы принимались подобные законы в европейских странах. Вот, например, если мы возьмем литовское законодательство и других балтийских стран, то в первую очередь вносится, если человек попадает или лицо попадает в список, то и в отношении него запрет на въезд в Литовскую республику. То бишь, если мы даже говорим о майоре ФСБ или там работнике ФСИН, или работники миграционной службы Российской Федерации, которая способствовала нарушению прав наших соотечественников, то поверьте, все равно они любят ездить в Прагу. Россияне любят ездить в Италию, россияне любят ездить на Бали. Я вам дам еще такую информацию, что особенно ряд юго-восточных стран очень позитивно реагируют на санкционные списки, на санкционную политику западных стран. И это нам сказали как раз-таки представители ряда восточноазиатских стран. И то, что данные чиновники, которых мы называли, и люди в погонах, которые совершают, даже если они столкнутся с тем, что они не могут попасть в какую-либо из европейских стран или из азиатских стран, то это тоже является очень важным, такой важной пощечиной за то, что они нарушают права наших граждан. Ну и чтобы не затягивать время, конечно же, я в том числе хочу и поблагодарить за хорошую модерацию народного депутата Украины Марию Мезенцеву, которая на самом деле сделала все, чтобы и старалась сделать все, чтобы была принята резолюция ПАСЕ. Для нас это действительно очень важно. И действительно, как сказал Николай Полозов, данные решения, они обязательно лягут в основу судебных решений, как Европейского суда по правам человека, так и Международного суда ООН. Ну и я думаю, что именно совместной работой и депутатами украинского парламента, депутатами других стран, экспертами, такими как Антонио Станго, который много лет посвятил этому и является достаточно очень сильным специалистом на международном уровне, мы сможем все-таки расширить количество стран, которые примут закон аналогии Магнитского и применят персональные санкции в отношении тех преступников, которые нарушают права наших граждан. Спасибо вам большое и будем продолжать вместе работать. До новых встреч. Дуже дякуємо, друзі. Thank you. Thank you. Have a great day. До зустрічі. Thank you, everybody. Дякую всім.